на 777 пригоди всім. Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. Як завжди, говоримо і починаємо з найактуальніших новин станом на цю хвилину. У Харкові зруйнована практично вся критична інфраструктура, заявив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю «Ліганет». І за його словами, для відбудови зруйнованого росіянами в Харкові потрібно вже більше, ніж 10 мільярдів доларів. Він також додав, що Росія таким чином хоче нас залякати, але це неможливо. Терехов заявив, що ситуація для енергетичної галузі дуже важка, однак ніхто не опускає руки. Окупанти переважно обстрілюють Харків з Білгорода та області, найчастіше б'ють ракетами С-300. Ці снаряди долітають за 40 секунд. Крім того, ворог почав частіше застосовувати ударні дрони, використовують і нові снаряди більшого радіусу дії. Відповідаючи на запитання, чи докладає РФ більше зусиль, щоб виснажити Харків, Терехов запевнив, що росіянам це не вдасться. Мер міста наголосив, що паніки у харків'ян немає, залякування країни-агресора не працюють. Нагадаю, що Харків практично повністю залишився без світла після найбільшого масованого російського обстрілу енергосистеми 22 березня, коли Росія випустила по Україні понад 150 цілей. У місті виникли проблеми із подачею води та тепла, і там досі діють графіки погодинних обмежень. СБУ затримала зрадницю, яка працювала у дитсадку і коригувала ракетні удари по Харкову. У вільний від роботи час вона допомагала рашистам поцілити у пункти базування Сил оборони в обласному центрі. Для наведення ворожого вогню фігурантка отримувала від окупантів геолокації потенційних цілей, а потім проводила там дорозвідку. Перебуваючи поблизу об'єкта, вона приховано спостерігала за тим, щоб встановити орієнтовну кількість особового складу та військової техніки. Потім отримані відомості агентка месенджером передавала своєму російському куратору. На підставі агентурного звіту окупанти готували повітряні атаки на місто із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахет». За даними слідства, жінка була дистанційно завербована російською розвідкою восени 23-го року. У поле зору окупантів вона потрапила через свого знайомого з міста Куп'янськ, який під час захоплення райцентру втік до РФ та приєднався до ворожих військ. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Росія може розпочати масштабний наступ на заході Донеччини наприкінці весни чи влітку. Такі припущення роблять аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони додають, що війська РФ зможуть наступати лише на одному оперативному напрямку. Раніше українські військові попередили, що окупанти накопичують сили уздовж осі Харків-Луганськ, поблизу Бахмута і поблизу Авдіївки та на заході Запорізької області. Американські фахівці зауважують, що, можливо, російське командування надає перевагу у районі Авдіївки Донецької області. Раніше ж президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу CBS News заявив, що Росія буде готувати контрнаступальні дії на кінець травня або червень. Після того, як Володимир Путін прообрався на наступний президентський термін, російське військове і політичне керівництво розмірковує над планами щонайменше захопити Харків. Про це писало російське видання «Медуза», яке працює зараз за межами Росії, але посилається на свої джерела у Кремлі. За словами джерел «Медузи», російські високопосадовці переконані, що армії РФ під силу взяти Харків, натомість подальше просування вглиб України вважають складнішим. В один із найбільших танкових штурмів за час повномасштабної війни пішла Росія під Авдіївкою, пише про це Forbes. Як зазначається, Росія атакувала за допомогою 36 танків і 12 бойових машин БМП вздовж дороги від окупованого Росією Тоненького до села Уменське. Українська 25-та бригада помітила колону із 48 машин і сильно вдарила по ній. Як зазначив Осінт-аналітик, знищено 12 танків і 8 БМП. Лобовий штурм не зміг прорвати українську лінію фронту. Попри нестачу боєприпасів, українські бригади все ще здатні до жорсткої оборони завдяки комбінації мін, артилерії, дронів та протитанкових ракет. Як пише Forbes, такий дорогий напад Росії підкреслює дві суперечливі тенденції. Зокрема, якщо ще за кілька тижнів до суботнього штурму російські полки та бригади здебільшого розгортали
загортали пішохідну піхоту для наступу на захід від Авдіївки, то в останні дні все змінилося, і ворог на цьому напрямку відновив застосування бронетехніки. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, здатність України захиститися від наступу є позитивним показником здатності України захиститися і від майбутніх широкомасштабних російських атак, а також очікуваної наступальної операції Росії влітку 24-го. У той же час готовність російського військового командування залучити до наступу під Авдіївкою танки вказує на те, що цей наступ є пріоритетним для росіян. Київ виділив найбільшу суму Збройним силам України серед усіх областей – 8 мільярдів 900 мільйонів гривень, тому що має найбільший міський бюджет. Про це пише Топлід. Столиця у топ-5, але у 23-му році урядовці спрямували лише 14% від усіх грошей на оборонку. Лідерами з витрат на армію відносно своїх бюджетів є Житомир – 38%, Хмельницький – 37% і Полтава – 14%. Співробітники російського ГРУ можуть бути причетні до випадків гаванського синдрому в американських і канадських дипломатів. Йдеться у спільному розслідуванні «The Insider», «Der Spiegel» і передачі «60 минут» CBS News. Гаванський синдром – це назва невідомої хвороби, яка викликає запаморочення, нудоту, головний біль, проблеми зі слухом і координацією. Такі симптоми з 2014 року спостерігаються у співробітників посольств Сполучених Штатів Америки і Канади у різних країнах. За даними ЗМІ, ці дивні симптоми проявились у дипломатів та інших високопосадовців після прибуття в міста агентів військової частини 29155 ГРУ. Для прикладу, в статті наводяться випадки з Тбілісі, Франкфурту та Китаю, і саме цей підрозділ пов'язують з отруєннями новачком Скрипалів у Великій Британії, а також бізнесмена Омельяна Гебрева в Болгарії. Автори також додають, що прямих доказів на користь причетності ГРУ до використання акустичної зброї немає, проте тепер американська влада може переосмислити своє ставлення до гаванського синдрому. Сполучені Штати Америки не допоможуть Європі у разі військової загрози, заявив про це гендиректор Rheinmetall в інтерв'ю в Financial Times. На його думку, Вашингтон чітко дав зрозуміти, що більше не платитиме за захист союзників, коли заблокував Вашингтон військову допомогу Україні. Сполучені Штати Америки більше зосереджені на Азійсько-Тихоокеанському регіоні, ніж на Європі, вважає глава концерну. І він переконаний, що у разі перемоги Дональда Трампа європейським країнам слід активніше нарощувати військову міць. Крім того, Європі необхідно створити великі групи оборонних компаній, які зможуть скласти конкуренцію американським, зробив висновок гендиректор Rheinmetall. У Німеччині призупинили виробництво далекобійних ракет «Таурус» через відсутність замовлень на них. Про це повідомляє «Шпігель». Керівник німецької дочірньої компанії Томас Готшильд зазначив, що ракети «Таурус» більше не вироблятимуться, оскільки оборонна промисловість не має права виробляти запаси без замовлень. У зв'язку з цим він закликав уряд Німеччини прискорити ухвалення рішень на замовлення для промисловості. Спільне підприємство Airbus, Bell Systems і Leonardo серед іншого є виробником крилатої ракети «Таурус» і також зенітних ракет «Петріот». Готшильд також додав, що з новими замовленнями постачальникам доведеться спочатку переорієнтуватися і забезпечити себе сировиною. Зважаючи на високий попит у всьому світі, існують вузькі місця, особливо щодо сировини для вибухових речовин. Ймовірність постачання німеччиною ракет «Таурус» Україні Готшильд назвав політичним рішенням. «Таурус» мають великий ефект протистояння з дальністю польоту понад 500 кілометрів. Україні потрібно щось подібне для боротьби з логістичними ланцюгами і стратегічними цілями. Наразі Україна покриває свою здатність до протистояння іншими видами озброєнь. Однак, з точки зору українців, «Таурус» був би важливим додатковим компонентом у нинішній ситуації. Допомога в кредит. Спікер Палати представників Конгресу США Джонсон анонсував нововведення у проєкті підтримки України, серед яких він не виключає варіанти надання Києву допомоги у кредит чи також у вигляді доходів від заморожених російських активів.
Цей крок може допомогти досягти компромісу між сторонами в парламенті, давши можливість нарешті проголосувати за нього. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що винесе на голосування законопроект про допомогу Україні відразу після канікул, які закінчуються 9 квітня, передає The Hill. Знаєте, якщо ми зможемо використовувати арештовані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними, це просто чиста поезія. Навіть президент Трамп говорив про кредитну концепцію, де ми не просто надаємо іноземну допомогу. Ми встановлюємо такі відносини, щоб вони могли повернути її нам, коли настане час. Франція очікує, що Пекін направить Москві дуже чіткі сигнали щодо війни в Україні, заявив очільник МЗС країни Стефан Сежурне. Ми очікуємо, що Китай надійшли Росії дуже чіткий сигнал. Китай, вочевидь, відіграє ключову роль у забезпеченні незалежності України та поваги до міжнародного права, включно з її суверенітетом, заявив він. Західна спільнота регулярно закликає Китай відігравати активнішу роль у цьому конфлікті, використовуючи свій вплив на Росію. Не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Тому для нас це дуже важливе питання. І саме тому Франція має намір підтримувати тісний діалог із Китаєм, заявив міністр. Нагадаю, що Китай розглядає можливість участі у мирній конференції, спрямованій на припинення війни в Україні, яка буде організована нейтральною Швейцарією у найближчі місяці. Україна вже організувала кілька зустрічей за формулою миру на рівні радників глав держав, у яких взяли участь десятки країн. Головною метою є залучити найбільшу кількість країн для підтримки такої ініціативи. Підвищення мінімалки, а разом із нею – мінімальної пенсії та податків. З 1 квітня 2024 року на українців чекає низка змін у різних сферах. Від сьогодні підвищується мінімальна зарплата в Україні на 900 гривень. Якщо до цього вона становила 700, то тепер буде 8 тисяч гривень. Разом із мінімалкою зростуть і штрафи для недобросовісних роботодавців у разі порушення трудового законодавства, наприклад, робота без оформлення трудового договору або затримка чи невиплата неповної зарплати, потрібно буде сплатити штраф у розмірі від 16 тисяч до 128 тисяч гривень. Зі зростанням мінімалки підвищуються і податки. Тепер вони будуть такими. Податок на доходи фізичних осіб – 18% від мінімалки, що становитиме 1440 гривень. Військовий збір – 1,5%. ЄСВ – 22%, що від сьогодні становитиме 1760 гривень. З 1 квітня підвищують мінімальну пенсію для 65-річних непрацюючих пенсіонерів зі стажем 30-35 років. Тепер вона становитиме 3200. Що стосується пенсіонерів, які працюють, то на них з 1 квітня чекає перерахунок пенсії. У квітні зростуть зарплати і вчителів. Це буде друге підвищення платні освітянам з початку 2024 року, бо у січні уряд підвищив зарплату на 10%, а з 1 квітня – на 12,6%. Кабінет міністрів відсьогодні скорочує штат державних службовців на понад 19 тисяч. Ці зміни стосуватимуться як місцевих органів влади, так і міністерств та відомств. Переважно будуть скорочені вакантні посади, і такі зміни вплинуть на зарплати працівників державних органів влади. У квітні також починається демобілізація військовослужбовців строкової військової служби, призваних до ЗСУ до початку повномасштабної війни в Україні. Ну, а гуманітарні вантажі тепер лише за електронними деклараціями. Щоб ввести в Україну гумдопомогу, потрібно буде реєструватися в онлайн-системі, і цей механізм дасть змогу бачити, яку гуманітарну допомогу ввозять і куди вона розподіляється потім. Ну, зараз, друзі, я готова долучити до нашого ефіру гостя Борис Тизенгаузен, політтехнолог з нами на зв'язку. Пане Борисе, рада вас вітати, слава Україні! Вітаю, героям слава. Хочу з вами таку цікаву тему обговорити. The Telegraph пише, що цього літа Україну чекає загрози з боку ЄС. І про що тут йдеться? Видання пише, що на виборах до Європарламенту великий шанс пройти вкрай правих партій, які виступають проти підтримки України і нашого вступу до ЄС. І таким чином вони зможуть потім накладати вето на рішення ЄС про підтримку України. В опитуваннях передбачають, що партії євроскептиків переможуть на виборах до Європарламенту у 9 країнах. Це
Австрії, Бельгії, Чехії, Франції, Угорщини, Італії, Нідерландах, Польщі та Словаччини. Я чому, зокрема, про це хочу з вами поговорити, бо напередодні була інформація, зокрема, і від наших джерел в Службі безпеки України, про те, що там Медведчук зараз дуже активно працює для того, аби дійсно ці політики проросійські перемогли, ввійшли до Європарламенту і таким чином блокували нам допомогу. От що ви можете сказати з цього приводу? Чи не зіграє це навпаки проти Кремля? Ну, діло в тому, що правий взагалі з года в год набирається зараз в Європі, і ксенофобські настроєння, на яких багато правих приходять. Тобто, в принципі, Європейський Союз сам собі створив много проблем непродуманной политикой, в том числе квотной политикой по беженцам и так далее, и так далее. То есть разделил. Есть определенные вопросы, которые разделяют Европейский Союз. Давайте скажем прямо. Например, это вопросы по мигрантам. Польша никаким образом не хочет их себе принимать. Кто-то их принимает к себе больше, кто-то меньше. А потом правые, воспользуясь этим случаем, точнее, этой ситуацией, как раз именно на ксенофобских настроениях, на популистских, на социалистических идут. И все это традиционно. Альтернатива для Германии действительно поддерживает, в том числе отношения с Российской Федерацией, с Путиным, правые. Да многие правые. Вот те страны, которые вы перечислили, это далеко не все правые и ультраправые, которые в ближайшее время наберут себе электоральные баллы. Поэтому это есть проблема. Медведчук, про которого вы сказали, мы-то думали, он где-то там сидит уже в подвале, только в российском. А нет, он создал несколько проектов медийных, в том числе «Другая Украина», в том числе там какое-то европейское, чего-то там, где… «Голос Европы». Вот, «Голос Европы». Там еще есть целый ряд проектов, где подтягивают всяких таких пророссийских экспертов из разных стран. Причем Чехия, в Чехии свой проектик, в Словакии свой. То есть Медведчук делает то, что делал всегда. Занимается медийкой только уже на территории Европейского Союза. И это не очень хорошо. Сейчас, конечно, его поймали, потому что россияне любят тупо раздавать деньги. То есть раньше можно было это раздавать аккуратненько, а сейчас приходится раздавать тупо, потому что очень многие источники финансирования прикрыты, потому что, в принципе, Россия стоит рядом с Россией, рядом с российским проектом, продуктом медийным. Это репутационно небезопасно. Во-первых, платить приходится больше этим политикам европейским, а во-вторых, гораздо меньшее количество соглашается. Как раньше это все происходило? Было несколько способов, как коррумпировать европейского чиновника, политика, лоббиста, журналиста. Его приглашали в Россию и делали ему, тур или автограф-сессию или лекцию, предлагали почитать где-то там в университете дружбы народов. Платили ему за это какие-то сумасшедшие деньги, 50 тысяч евро, например. И вроде как не коррупция, но приехал человек своими знаниями, поделился, в России его ценят, но все понимали, что это коррупция. Когда Россия уже агрессивно себя начала вести, я говорю сейчас не только полномасштабное вторжение, имею в виду, но и до этого, и аннексию Крыма, стало небезопасно брать деньги именно таким образом. Тогда стали хитрее вести себя. Тогда, например, могут поступить следующим образом, сказать: напишите вот книжку, очень нам интересна ваша книжка. Вы пишете книгу, выпускаете, и вам гарантируют покупку вашего, 20 тысяч, 30 тысяч тиража. То есть тут как бы уже совсем сложно обвинить в подкупе, потому что человек книгу написал, ее какая-то организация, причем эта организация не в России может находиться, купила. Все зашло, налоги прошли, все красиво. Или же могли пригласить чиновника в какую-то дружественную страну, в Таджикистан почитать лекцию или выступить где-то. То есть можно вообще ему не выезжать было, можно ему было там грант какой-то списать. Куча способов, как коррумпировать. И вот Медведчук в этом плане большой профессионал. Если вы видели, кто в его проекте «Другая» или «Новая Украина» участвует, это вся беглая
дрянь, которая сбежала, которая он выступала там на каналах, сбежала в Россию и теперь там рассказывает, что не все так однозначно, все в Украине поменяется, россиян тут любят и так далее. Поэтому, но Европа просыпается, Европа поздно, очень поздно, с запозданием просыпается. Russia Today и «Спутник» были закрыты в Германии и Франции только год назад. Представьте себе на секунду этого, они ватные мозги там промывали аж бегом. Пане Борисе, я так розумію, що взагалі після того, як зафіксували втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки, зараз взагалі в Європі дуже ретельно слідкують за тим, чи втручається і зараз РФ, зокрема, до тих виборів, які будуть відбуватися в їхніх країнах, то як ви гадаєте, чи будуть ось ці євродепутати вимагати якихось конкретних розслідувань, чи там притягнення до відповідальності когось, чи допоки вони там не зафіксують прямого втручання, то цього не буде? Да, так и будет. То есть забюрократизированная, слабохарактерная, безинициативная Европа сейчас стала. Извините, Шрёдер до сих пор, Шрёдер, который канцлером был, потом поехал за какие-то такие заслуги, тоже, кстати, еще один из способов получить лояльность. Поехал в российские нефтегазовые компании в Нацсовет сидеть вместе с Кнайсель, министр иностранных дел, бывшая Австрии, вот как раз страны, которые вы перечислили, Германия, Шрёдер, Австрия, Кнайсель, чиновники из этих стран, из Франции, ехали потом, после завершения каденции, и чудесным образом за свои заслуги им давали место в НАП-советах российских нефтегазовых компаний. Кнайсель, это, если вы помните, таз, который Путин на свадьбе танцевал там в Австрии, выплясывал. Вот. И сейчас Шрёдер сидит и говорит, надо садиться, надо замораживать. То есть он до сих пор прекрасно себя чувствует. Какие-то фонды там у него есть, которые все, что надо, финансируют. Ну, в общем, по нему уже на родине санкции уже не станет дожидаться Европейского совета там, или уже свои граждане, обыкновенные граждане Германии стали вводить санкции на своем уровне, как они это понимают. Ему запретили вход в несколько известных пабов немецких, баров. То есть на уровне обывателя уже давно поняли, что это не совсем интересы Германии соблюдает. Он работает уже давно на другую страну. А европейский союз, вот пока Шрёдера с мешком рублей не поймает, все нормально. Ну, демократия же. Давайте про ще одну цікаву тему. Це про те, що Франція очікує, що Пекін направить Москві дуже чіткі сигнали щодо війни в Україні, заявив очільник МЗС країни Стефан Сежурне. І от він говорить, що Китай, він взагалі сам виступає за суверенітет і має також виступати і за забезпечення незалежності України, поваги міжнародного права. Але при тому нещодавно була інформація, що Китай закликає зібрати мирну конференцію щодо України з рівною участю всіх сторін. Тобто це не та буде мирна зустріч у Швейцарії за формулою миру Зеленського, а це Китай щось своє пропонує. Як ви гадаєте, чи справді у Пекіна є якісь там важелі тиску і що Пекін буде погодиться розглянути, зокрема, і нашу формулу миру, і потім знайти якийсь консенсус? Ні, нашу... Ну, Пекін би свою формулу міра не предлагав, якщо б йому понравилась наша формула міра. Здесь все очень просто. В формуле мира, да, она даже не формула мира, я не знаю, там нет даже пункта, китайский я имею в виду, нет пункта о выведении российских войск и освобождении территорий незаконно оккупированных. Хотя для Китая эта тема актуальна. То есть мы же понимаем, что если Китай признает оккупированные территории за Россией, тогда... Чего ты тогда в Тайвань лезешь, зададут вопрос. Вот. Хотя Тайвань никто не признал из крупных государств на сегодняшний день. Но я думаю, что у Китая есть резон. Мы можем, к сожалению, у нас наша формула мира в наших интересах прописана со стороны Украины. Это логично. Убрать войска, там, освободить территории. Но мы можем сколько угодно саммитов мира проводить по этой формуле. Если Россия не согласна, то смысл нам проводить эти саммиты?
Ну хорошо, провели, собрали делегации, объяснили еще наши 10 пунктов, еще раз сказали в Джиде, сделали это там где-то в Брюсселе, и сделали. Дальше что? Россия не хочет принимать и уходить. То есть логика Китая, что, условно говоря, должны сесть стороны, которые одна, которая войну начала, Россия, и та сторона, которая защищается, это мы, Украина. И вот без, может, через посредника, если мы прямо не хотим разговаривать, этим посредником может выступить там Турция, Китай, Соединенные Штаты или несколько государств. Ну вот у них какое предложение. Но они не хотят, чтобы Путин отступил с тех территорий, где он стоит сейчас. Китай посылает сигнал, мне так кажется, я его так интерпретирую, что дайте Путину то, что он уже оккупировал, и тогда можно начинать. Если вы примете эту идею, да, то тогда можно начинать переговоры. Конечно, если принять эту идею, то, в принципе, тогда все диктаторы стряхнули пыль с себя во всем мире и такие, ага, так можно было, оказывается, да? Так сейчас мы быстренько отхапаем тут вокруг территории, на которой давно уже смотрим. Поэтому пока что пытаются совместить несовместимое. Но я думаю, многие обратили внимание, что про переговоры в том или ином формате, и да и в принципе Зеленский в последнем, предпоследнем своем обращении не отвергает полностью уже переговоры. В каком формате, с кем они будут проходить, сказать пока сложно. Ну, в общем, такая ситуация. А особенно это актуально на фоне затягивания, я не побоюсь этого слова, практически умышленного затягивания помощи Украине. Пане Борисе, так а поясніть, будь ласка, чому тоді Франція, там, можливо, ще Німеччина, от вони так розраховують на Китай, що Китай може допомогти принести мир в Україну? Вопрос, якою ціною? Тобто, помочь то поможе. Не вопрос. Но вопрос, якою ціною? Росія свої условия видвинула. З учетом реалій на землі, ще там якісь хотілки уменьшити кількість, уменьшить армию, оружие, какую-то санитарную зону, оружие на там 80 километров, внеблоковый статус. То есть так хоть завтра, я думаю, Путин готов будет подписывать все что угодно. Но еще раз говорю, какой ценой отдать то, что Путин себе вписал незаконно в Конституцию и такой мир? Ну, не думаю, что это приемлемо в принципе для нас. Поэтому, но Макрон, конечно же, понимает, что Китай с каждым месяцем все больше становится, все больше рычагов влияния у Китая на Путина. Китай спасает путинскую экономику. Китай спас ее в первый год. Если бы не Китай, все, там бы трещало бы все по швам уже давно. Китай сейчас спасает, когда избыток нефти. Путин из-за санкций Индии не может продать, Китай покупает этот избыток нефти. А объем взаимной торговли там какие-то рекорды бьет. Поэтому Путин все больше заходит в вассальное положение перед Китаем. И, естественно, Китай все больше рычагов влияния имеет на Путина. Вот какая идея у Макрона, что убедит он хитрого и умного Си, что на Путина нужно повлиять. А що ви думаєте з приводу допомоги від Сполучених Штатів Америки? Тут начебто Джонсон говорить, що будуть голосувати за цей пакет допомоги, як вийдуть тільки з канікул, там 9 квітня приблизно це буде, але каже, що або дадуть її нам в кредит, або ж ще розглядають можливість надати доходи від заморожених російських активів. Це взагалі, ну, коли вже така риторика пішла, доходы от замороженных российских активов. До сих пор там механизм не наработан. Условно говоря, куча европейских стран опасается. Может быть, делают аккуратные заявления, но кулуарно не поддерживают эту идею, потому что понимают, что Россия потом будет судиться, мстить там, ну и так далее. То есть они смотрят куда-то дальше и, понятно, смотрят в свои интересы. Не наши интересы с вами, знаете, не так важны. Что касается в кредит. Хорошо. Это, кстати,
не такая страшная история. То есть кредит, есть понимание, что кредиты могут реструктуризировать и прощать. Есть такое понимание. И республиканцы, по сути, предлагают кредит, если нам оружие в кредит дают, то это фактически полноценный ленд-лиз. Берешь и платишь потом за то, что использовал. Вот это не самый плохой вариант. Не самый. Когда поняли, что мы сможем много попросить в счет последующей оплаты, быстренько отменили ленд-лиз и формат помощи сделали регулируемый. То есть вот дают нам пакет, сами туда что-то включают на свое усмотрение. Мы просим там танки, самолеты, туда нам включают снаряды, еще что-то, нате, получите. Это не самый плохой вариант с возможностью прощения этого кредита. Поэтому 9 апреля дожили уже, в сентябре начали выделять помощь. 9 апреля помощи еще нет для Украины. Друг друга обвиняют республиканцы, демократы. А я скажу вам так, что если сейчас еще начнутся там какие-то невозможность согласовать эту помощь, то 22 апреля они снова уходят на каникулы. То есть насколько цинично выглядит ситуация. А коли вони працювати збираються? Ну, просто одні канікули, з них вийшли, в інші пішли, і так майже цілий рік. Ну, хорошо на пасхальні канікули сходити, коли там війна йде. Давайте так скажемо. А наші там сильно далеко ушли, закрили вон сесію недавно, не прийняв ні одного законопроекту. Теж на канікули зібрались. В общем, якщо до 22-го не приймуть, не проголосують, то уже в маї, як говорять. А ось тут ще уточнення з приводу допомоги в кредит. Президент Зеленський в інтерв'ю CBS News сказав, що 75% допомоги, яку Америка виділяє нашій державі, вона залишається саме у них. Да, більше навіть по некоторим пакетам. Тобто, що відбувається? Фактично виділяють гроші, за ці гроші покупають самі у себе оружие. Вот вам и остались. Или же, если это идет речь об обучении наших военных, то там вообще вся сумма остается в той стране, которая обучает. Ну, стоимость приличная, зависит разные классы, там, смотря какую специальность, с какого уровня обучают. Поэтому, да, так и есть, остается помощь той стране. Ну, я маю на увазі, що їм би вигідно було це голосувати за ці пакети допомоги, бо це і робочі місця для американців, і дійсно вони виготовляють озброєння, яке потім можуть продавати як Україні, так і іншим державам. Ну, може бути, тут навіть і в некоторій степені і самим нічого робити не потрібно. Наприклад, є країни, які готові передати нам американське оружие. Для цього потрібно согласие той страны, которая оружие производила, то есть Соединенных Штатов. Да. Или, например, Германии, если это немецкое оружие. Так да, тут даже согласия нет на некоторые категории. То есть тебе ничего платить не надо. Тебе нужно сказать: да, Дания, отдай эти самолеты Украине. Или да, Финляндия, отдай эту артиллерию Украине. Понимаете, в чем? И у Байдена, который с трибуны обвиняет сейчас республиканцев в затягивании, ему же прямо под нос ткнули механизм. У тебя 5 миллионов снарядов лежит кассетных, списанных, которые армия США не может использовать. Угу. Потому что у них процент несработки там выше, чем сегодняшняя норма. Они производились там 20 лет назад. С другой нормой, сейчас их не могут использовать. Они не взрываются там в стволе, они просто, когда долетает снаряд до точки, там не все вот эти раскрываются кассетные суббоеприпасы. Тут вопрос, деньги дать только на транспортировку. Тут производить не надо ничего. Вот они готовы, 155 миллиметров, которые мы используем. Где ему написали несколько американских влиятельных СМИ, что Байден мог бы это без Конгресса, он бы мог своей подписью, Белый дом бы мог это сделать. Но почему-то никто не делает.
Дуже цікаво, як це буде розвиватися і надалі. Будемо, звісно, стежити. Пане Борисе, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Борис Тизенгаузен, політтехнолог, був щойно з нами на зв'язку. На зараз, друзі, ми і поговоримо про те, як взагалі чи відчувається ось ця нестача боєприпасів і затягування допомоги від наших союзників, зокрема на фронті, тому що ми долучимо бійця із Володимир Назаренко, з нами на зв'язку офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, телеглядачі! Дякую за можливість долучитися до вашої розмови, до вашого ефіру. Розкажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація, зокрема, на вашому напрямку, ну, дійсно, з приводу боєприпасів. Чи відчувається цей дефіцит ще, чи вже таки, можливо, якісь запаси почали надходити? Дивіться, ну, власне, нам доволі складно розуміти, і все ж таки інформація потрапляє та, яка повинна, та, яка достатня для того, щоб ми виконували наші задачі, і, знову ж таки, закриту інформацію не розповсюджують навіть в військових колах, в колах підпорядкованих чи вищостоящого начальства, оскільки кожен боєць, кожен офіцер, кожен там військовослужбовець має знати рівно стільки, скільки достатньо йому для того, щоб виконувати ті чи інші задачі, володіти тою обстановкою і оперативно приймати ті чи інші рішення. Про поставки боєприпасів і те, як вони відбуваються, це не та інформація, яка, в принципі, може бути відома або загальнодоступна. Це все ж таки, як в багатьох арміях, так і сподіваюся, в українській армії, в силах оборони, це є дуже закрита інформація. Але в більшості я хотів би наголосити на іншому. На різні тактиці застосування артилерії, відповідно, і боєприпасів. Вся радянська система, вся радянська артилерія – і кількість тих боєприпасів, які фактично виробляв Радянська імперія, яка готувалася, відверто кажучи, після відразу, як тільки закінчилася Друга світова війна, Радянська імперія почала готуватися, Московська імперія, до Третьої світової війни, і робили все, і зробили ставку на масовості. Ми прекрасно розуміємо, які, на жаль, втрати в людських ресурсах поніс радянська імперія, і в тому числі, на жаль, українці, які були заручниками в цій імперії, окуповані Радянською імперією, і Радянський Союз тими методами тих кривавих маршалів, диктаторів робив ставку на масовість, в тому числі на масовість артилерії. І фактично зараз те, як застосовується артилерія окупантів, це бомбардування, це засипання, це руйнація, це, от, власне, те, що тільки на Бахмутському напрямку, величезному, в декілька десятків кілометрів, якщо не в сотні кілометрів, оця вся і ближні, і дальні тили, колись мирні населені пункти, зараз засипаються боєприпасами, артилерією, бомбардуються і рівняються, і знищуються місто за містом, як були знищені Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, на жаль, знищений Бахмут, на жаль, знищена Мар'янка, на жаль, знищена Авдіївка, і продовжують знищувати і Часів Яр, і села, ну, власне, села, які знаходяться на нульовій лінії, Білогорівка, Виїмка, Весела, від Хромова, від Іванівського, від Богданівки в напрямку Часу Яру, Кліщівка, яка звільнена влітку нашими побратимами зі Збройних сил України, Сил оборони. Тобто все, вся тактика російського командування по артилерії – це засипання боєприпасами. У них, на жаль, і півні, і інші диктаторські режими їм допомагають. Про те, що є інформація з Північної Кореї, надходять боєприпаси там з інших країн, третього там світу якихось, десь вони їх знаходять, десь купляють. Тактика застосування артилерією сил оборони, особливо та артилерія, яка нам надходить від західних партнерів, це високоточно. І ми прекрасно розуміємо, що ефективність артилерії – це тоді, коли той снаряд від 82-го калібру, від 82-ї міни, від 60-ї міни, закінчуючи, от, власне, тими снарядами, про які зараз йде мова, 155-го калібру, є ще 105-й калібр, є ще відносно радянського зразку 122-й калібр, тощо і тощо. Тактика застосування того, що ми намагаємося, щоб цей снаряд 1, 2, 3, там 4, 4, 5 максимально близько до цілі, або, власне, в той окоп, в той блін
в ту бронетехніку, в той склад ворожих боєприпасів, або поруч, або пряме влучання зробив в ту одиницю бронетехніки, в ту ворожу гармату, і тощо, ворожу ціль, і знову ж таки нові або точні зразки західної артилерії дозволяють досягати так чи інакше цього результату. І завдяки цьому результату ми суттєво економимо в порівнянні навіть з окупантом, з нашим ворогом, боєприпаси. Тому, власне, одним із пріоритетів артилерії, загалом артилерійських військ, це ведення контрбатарейної дуелі, контрбатарейної боротьби. Адже це не ми придумали, це давно було визначено, що під артилеристів береже кров піхоти, береже спокій наших побратимів, героїв-піхотинців. І тут якомога швидше, якомога точніше задача відправити той 155-й снаряд, особливо розуміючи, наскільки доволі складно на дипломатичному рівні дається отримати силам оборони України загалом, навіть один, навіть два, навіть 10, навіть там одну поставку, одну партію тих 155-х снарядів. Але в порівнянні тисячі снарядів окупант випускає щодня по мирним територіям, їх складно полічити, ці обстріли. Пане Володимире, а чи можемо ми говорити у співвідношенні, скільки випускають снарядів приблизно на день окупанта і скільки можемо ми? Ну і запитаю вас про керовані авіаційні бомби. Як часто їх застосовують окупанти? Доволі складно говорити про співвідношення, тому що, знову ж таки, це певний такий підрахунок треба вести. Тут треба поговорити в першу чергу про ефективність застосування, тому що можна випустити і 100 мін з міномета, грубо кажучи, і вони нікуди не попадуть. А можна випустити 3 міни, і третя міна попаде прямо в окоп і знищить того орка. Тому, от, власне, але якщо так підсумувати, то перевага в кількості боєприпасів 1-3, 1-5 у орків. Але знову ж таки, завдяки нашій координації, навичкам, вмінням, тактиці, технологіям і багато-багато факторів, нам вдається тримати якийсь паритет, якусь ініціативу. І більшість атак ворога, вони розбиваються, вони знищуються, вони відбиваються зусиллями всіх сил оборони, всіх підрозділів, в тому числі зусиллями підрозділів артилерії, які під час виявлення ворожих цілей на підході, на етапах накопичення, на етапах пересування ці всі цілі відразу ж відпрацьовуються. Тому, от, власне, така відповідь. Щодо застосування керованих авіабомб, на жаль, ворог їх застосовував, але, знову ж таки, доволі складно відзначити випрацювати якусь системність, тому що загалом всі сили ворога отримали загальну задачу вже протягом багатьох місяців максимально тиснути, максимально пробувати просуватись, максимально пробувати штурмувати. Єдине, що у них виходить тільки максимально втрачати свій особовий склад в цих спробах просування, спробах штурму, тому що, знову ж таки, коли ми бачимо якісь спроби ворога пересуватися, просуватися, накопичуватися, по ним всі підрозділи, і безпілотники, і артилерії, і кулеметники, і гранатометники в межах своєї можливості, своєї дальності стрільби відпрацьовують і розбивають всі ці групи ворога, будь-то малі групи ворога, просування, закріплення, евакуації резерву, чи то якісь великі групи ворога по там збройній технікою, з танками, тощо, якими вони пробують штурмувати. Та й, в принципі, дуже багато кадрів на багатьох ділянках фронту, в тому числі і на фронті, ділянці, де виконує задачі 4-та бригада Національної гвардії, як десятки розбитих бронемашин окупанта і десятки знищених орків. Я не знаю, на якому саме ви напрямку, але дійсно бачили інформацію і фото в мережі, що вони там ось у суботу величезний штурм робили під Авдіївкою. 48 одиниць техніки нарахували аналітики, і от вдалося нам частину тої техніки повністю знищити. Що це в них трапилося, що вони застосовують навіть вже таку для них дефіцитну техніку? Бо зазвичай у них йдуть піхотні штурми, а тут вони навіть уже залізо потягли. Вони дуже доволі часто використовують як легку бронетехніку, так і танки.
вони комбінують із залежності від того чи іншого підрозділу, якому ставлять задачі, пробують то тут, то іншу тактику, то під прикриттям поганої погоди пробують малими групами, то можуть пробувати, знову ж таки, великі масовані штурми з застосуванням декількох одиниць, або навіть і десятків одиниць тої чи іншої бронетехніці. На бронетехніці сидить десант, який вони пробують довести на характері, на великій швидкості, пробують довести до позиції сил оборони, запригнути в передні траншеї, в передні окопи і пробувати таким чином просуватися. Але, знову ж таки, тут уже залежить від вогневої потужності, від координації, від злагодженості дій підрозділів сил оборони, від того, як ця бронетехніка і піхота ворожа, яка сидить на цій бронетехніці, десанці орків розбивається. І, в принципі, тут в будь-якому випадку, коли є ціль, повірте, гармати сил оборони не мовчать. Пане Володимире, ми завжди закликаємо наших телеглядачів та слухачів долучатися до допомоги для Сил оборони і знаємо, що наразі відкритий великий збір у вас на 2 мільйони гривень. Чи могли б ви розповісти, на що саме збираєте? І ми, звісно, залишимо посилання на банку, щоб усі наші глядачі долучилися. В Ютубі знайдете вирізку, то обов'язково задонатьте. Я хотів би, і дякую за можливість, що закликаєте долучитися до збору. Хотів би так само закликати українців, телеглядачів. Це загальнобригадний збір для наших побратимів з підрозділів розвідки, тому що це хлопці, які виконують найбільш небезпечні задачі. І ми прекрасно розуміємо, що технології, обладнання завжди береже життя кожного українського героя. Тому, от, власне, це збір на обладнання для розвідників, для того, щоб вони могли ще безпечніше, ще якісніше виконувати ті найбільш небезпечні задачі, які вони виконують. Дякую вам велике. Пане Володимире, вам дуже дякуємо за те, що долучилися до ефіру. І, звісно, вам дуже дякуємо за захист нашої України. Нагадаю, що Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж», був з нами на зв'язку. Ну, я, друзі, вас закликаю долучитися до цього збору для розвідників НГУ «Рубіж», тому що потрібно дійсно назбирати 2 мільйони гривень. І, ви знаєте, якщо кожен з нас зробить хоча б невеличкий донат, ми цей збір закриємо швидше і таким чином допоможемо нашим хлопцям, по-перше, зберегти життя, це найголовніше. Ну, а по-друге, проводити, мабуть, дуже круту розвідку для того, аби потім знищувати окупантів та їхню техніку. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів, знаходьте в нашому Ютубі 24-го каналу вирізку з цієї розмови із Володимиром Назаренком. Там ми залишимо усі посилання, де ви зможете знайти цей збір і, відповідно, долучитися до нього. Ну, а зараз ми робимо невеличку паузу в нашому ефірі. Ми повернемося до цієї студії за декілька хвилин. Ви не перемикайтеся, тому що будемо говорити про дуже цікаві теми.